я встань на порогу. Забери. Вот, хорошо. Стоп. У напруженому поєдинку 26-річний Юрій Макаров із Дніпра поступився своєму супернику і не дійшов до фіналу. Він зізнається, займається армреслінгом третій рік і ще не накопичив достатньо досвіду для перемог. Армреслінг такий вид спорту, що якщо ти швидко не виграєш суперника в турнірній сітці, то тобі буде дуже тяжко дійти до фіналу. Тобто треба бути на голову сильніше, ніж суперник. І поки я недостатньо сильний, щоб виграти, і тому проіграв два рази підряд. На нього! Держи! А ось майстер спорту міжнародного класу Дмитро Грумський професійно займається пауерліфтингом. Але зажадав спробувати свої сили в іншому спорті. Каже, в армреслінгу все вирішує техніка. Штанга плюс-мінус на всіх соревнованнях вона однакова. Ти знаєш свій предельний максимум, який-то вес. А здесь каждый человек индивидуальность, и, возможно, с каким-то соперником ты боролся в прошлый раз в одной технике, а сегодня вот мне соперник навязал другую технику, и у него получилось выиграть. Тут не обов'язково мати величезну масу м'язів, як у бодібілдингу. Запорука успіху армрестлера у правильній роботі кистей, наголошують фахівці. Главный акцент делается на кисть, на предплечье, развитие этих групп мышц, вот, кисть и предплечье, оно дает 70% победы в поединке. Участь у відкритому чемпіонаті Дніпра взяли 20 атлетів із Дніпра, Харкова і Кам'янського. Спортсмени змагалися у 5 вагових категоріях. Переможців судді визначали за кількома критеріями. Здесь йде взаємозачет по лівій і правій руці. То есть сумма побед по левой руке плюс сумма побед по правой руке выводится общий знаменатель, как бы победитель в категории. Чемпионами турниру стали 5 спортсменов. Они отримали грамоти, медалі і спеціальні призи. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».